Ви зверніть увагу, коли і в президентському офісі, і в парламенті вони всі розказують про санкції до олігархів. Що таке олігархи? Звідки вони взялись? Олігархи – це продукт корумпованих чиновників. Чому ці чиновники, оці шреки, да, не розказують про відповідальність чиновників за те, що вони створюють нерівні умови для бізнесу і дають можливість комусь ставати олігархом, тому що він може дверима відкривати двері у президентський кабінет. Нехай нинішній господар банку розкаже, скільки в нього в кабінеті було людей і з якими питаннями. Он Лукашенко вже розказав, звідки в Україні взялася білоруська електрика, тому що його особисто про це просили. Про які ще речі просили, які незаконні? Хто викрав Чауса? Хто давав команди викрасти Чауса? Хто давав команди віджимати бізнес? Хто давав інші незаконні команди? А, до речі, Чаус знаходиться в Україні, ви нічого не знаєте про це? Кажуть, що все-таки ну, в Україні. Вся інформація, яку оприлюднюють молдавські правоохоронці, свідчить про те, що його викрали українські спецслужби, військова розвідка. Де він знаходиться зараз, одному Богу відомо. Чи в посадці з відрізаною головою, чи в якомусь підвалі на Житомирщині, чи на Київщині. І не знають, що з ним робити. В будь-якому випадку це злочин. Це тяжкий злочин викрадення людини. І нас поставили цими діями, влада фактично... Так, якою б ця людина не була, це ж не можна робити. Дивіться, Чауса і так би екстрадували з Молдови в Україну, а вони взяли його, викрали. А яка необхідність і байдуже, яка необхідність. Тут реальність інша. Нас поставили фактично в один ряд з Росією. Тільки що Україна без новічка. Росія викрадає людей і травить новічком, а Україна викрадає людей без новічка. От і вся різниця між нами і Росією. Це дискредитація України. І байдуже, які мотиви. Ми розуміємо, коли терористів наші спецслужби ліквідовують на Донбасі. Це зрозуміло. А цих махрових корупціонерів, в будь-який кабінет, зайди одні корупціонери. Для чого їх викрадати, дискредитовуючи Україну? Так от, повертаючись до теми так званого закону про олігархів. У першу чергу в цьому законі повинна бути передбачена відповідальність для корумпованих чиновників. Тому що в нас у президентський кабінет заходять у шортиках і в піонерському галстуку, а виходять із мільярдними рахунками в офшорах. Де вони за 5 років набрали? Де їхня відповідальність? Депутатів, президентів, міністрів, прем'єр-міністрів. Я вважаю, що повинна бути найжорсткіша драконівська відповідальність за всіх них. І байдуже, припинились повноваження чи ні, до кінця життя декларувати всі свої видатки, перевести взагалі для всіх чиновників, депутатів, президентів, міністрів всі видатки тільки в безготівкову форму. Заборонити їм готівкою розраховуватися. Пожиттєве ув'язнення, коли порушують закон. Легалізувати лобізм, щоб ми бачили, чи в деклараціях пишуть такі суми готівку, що, чесно кажучи, просто страшно стає. Дивіться, вони готівки більше, ніж наркобарони зберігають. Ескобара, коли у Колумбії поліція ліквідувала, вскрили сейфи, там було менше готівки, ніж наших чиновників. Де вони набрали тієї готівки? І як вони збираються її тратити? І скільки мільярдів вони поховали в офшорах? Вони сидять, дивіться, яка сьогодні ситуація. Сидять при владі, розказують, що борються з олігархами. Самі стають олігархами, мільярди ховають в офшорах, потім, коли втрачають посаду, тратять ці гроші. Так от, щоб вони не могли свої мільярдні корумповані тратити, безготівкова форма розрахунку для всіх колишніх чиновників, легалізація лобізму, щоб всі бачили, чиї інтереси лобіюють, і найефективніша боротьба з олігархами – це не прийняття дебільних законів, які більше похожі на віджимання великого бізнесу, а демонополізація і приводити сюди європейські права. Правила, щоб європейські норми тут були. У 17-му році радикальна партія голосує за те, щоб через 5 років українська енергетична система була об'єднана з європейською. Чому важливо це для українців? Тому що це конкуренція, це впливає на ціни, на тарифи і на все інше. Що зробила нинішня влада? Вони скасували цю норму, вони повернули нас до об'єднання енергосистем з Росії, з Білорусі. І в ручному режимі через корупційні схеми купують російську, білоруську електрику. А нам розказують про боротьбу з олігархами. Реальна боротьба з олігархами – це не віджимання бізнесу, а це рівні правила для всіх. Це конкуренція, це європейські правила поведінки і це найжорсткіша драконівська відповідальність для чиновників. Щоб вони не виходили мільярдерами після 5 років перебування в кабінеті президента, прем'єра чи депутатському кріслі.
А з чим прийшли, з тим ідіть. Ідіть служити людям, а не власній кишені і на власну сім'ю тільки працюють. Оце і буде реальна деолігархізація. Те, що пропонує сьогодні влада, це переділ бізнесу, це переділ власності, це розказують, що дбають про людей, а насправді набивають власні кишені.